Зараз на Позначці водомірної рейки нуль. Це означає рівень води в тисі в межах норми. Так буває не завжди. У період паводків тиса піднімається набагато вище, а на початку 2000-х років вона затопила будинки та двори господарства місцевих жителів. Згодом тут побудували захисну дамбу. Допомагає у прогнозуванні паводків і автоматизована вимірювальна станція, яка дозволяє отримувати інформацію зсередини тиси, навіть про найменше підняття рівня води. І ці дані відразу надходять до централізованої системи. Це колодязь, він з'єднаний з руслом річки глибині 10 метрів. В ньому стоїть той датчик, який показує рівень, точний, точніший, як в мене на річці. Там все відповідає точно. І якщо рівень піднімається трошечки, в ньому вже все видно. Ці дані і оподоміра, і колодязя, що там який рівень води, все йде сюди в комп'ютер, що зразу передає. Вже за кілька хвилин дані, які передає водпост, можуть бачити в Ужгороді в басейному управлінні водних ресурсів річки Тиса. Що 5 хвилин ми отримуємо в автоматизованому режимі дані про, як я вже казав, рівень води, опади і температуру на даному пості. Це після цього ці дані попадають до моделюючих комплексів, які дозволяють, скажімо так, спрогнозувати ситуацію на 6 днів наперед. Наразі оця от моделююча програма, яку ми створили в минулому році спільно з угорськими колегами, вона проходить апробацію, тестування, але вже ще під час паводку 2015 року вона показала, в принципі, що вона може ефективно працювати. Передбачити ситуацію на річках допомагають 50 автоматизованих постів. Вимірювальні станції входять до спільної українсько-угорської системи. За їх допомогою вдасться прогнозувати паводки на Закарпатті та навіть в Угорщині. Маючи інформацію про рівні на річці Тисі та її притоки, вони можуть прогнозувати рівні води у себе там на Дунаї, і це для них великий плюс. Маючи інформацію про паводки, це основна, кажуть, половина боротьби проти паводкової роботи – це передбачення паводків. За кошти угорських партнерів на вимірювальних постах проводять і ремонтні роботи. Підсилюємо кріплення водпосту методом влаштування призми із негабаритного каменю. Призма – це для того, щоб паводковими водами річки Тиса не було розмита сам водпост і берег, на якому ми зараз знаходимося. Оскільки Закарпаття відноситься до паводконебезпечного регіону Європи, очікувати підтоплень тут можна будь-якої миті і у будь-яку пору року. Втім, досі недобудованими залишається частина берегоукріплень через відсутність державного фінансування протипаводкових програм. Вже 4 роки поспіль з державного бюджету на цю програму жодної копійки не виділяється. Обласний бюджет скільки може, стільки дає. Ну, звичайно, цих коштів мало, оскільки протипаводкове будівництво, воно досить дороге. І треба розуміти, що, наприклад, будівництво однієї дамби може коштувати 100-150 мільйонів гривень, але ця дамба в той же час захищає 10 населених пунктів. Вразливі ділянки є у верхів'ях закарпатських річок. Так само незахищені береги на окремих ділянках залишаються і в низовині, розповідає головний інженер басейного управління водних ресурсів річки Тиса. Найважливіші, скажімо так, це є дві дамби в Берегівському і в Виноградівському районах. Кожна з них довжиною по 9 кілометрів. Одна – це лівобережна дамба, це в Виноградівському районі, так звана Затисянщина, це між селами Бобове, там Бобове, Петрово, Королєво. Там є ділянка 9 кілометрів, яка ще не реконструйована, хоча проєктна документація на неї є, проєкт, і вже роботи розпочиналися. На жаль, роботи там призупинені у випадку повторення, ну, в випадку високого паводку, скажімо, там 2001 рік, то можливий її перелив, а якщо буде перелив, то це десятки населених пунктів можуть бути під водою. Та поки водники не б'ють на сполох. Незначні опади цієї осені поки не спричинили навіть невеликого підняття рівня води на річках Закарпаття.